Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Об 11-й годині в обласному держархіві відкриють виставку до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Про це повідомив керівник архіву Федір Полянський. За його словами, в експозиції – документи, які стосуються загиблих на Майдані, спогади про них, публікації з преси. День пам'яті Героїв Небесної Сотні відзначається щорічно 20 лютого, згідно з указом президента України від 11 лютого 2015-го. О 12-й годині біля меморіальної стели «Загинули за волю України» відбудеться вшанування пам'яті полеглих воїнів-захисників Дебальцівського плацдарму та усіх воїнів, полеглих за Україну. Про це повідомила керівниця прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Суспільно-політичні настрої мешканців Тернополя презентував керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. За його словами, це результати опитування, яке проводили протягом лютого цього року. Працівники групи запитували тернополян про проблеми і сфери розвитку міста та країни. На презентації побувала наша знімальна група. Це слайд з презентації Олексія Антиповича, на якому зображені відповіді тернополян на питання, чи планують вони поїхати за кордон на заробітки цьогоріч. 81% опитаних відповів, що не планує. Опитали 800 осіб, розповів Олексій Антипович. За його словами, похибка результатів опитування – 3,5%. Кожен четвертий мешканець Тернополя збирається їхати на заробітки в цьому році. Це дуже багато. Дещо нижчі показники в інших містах Галичини, зокрема, але при тому, що кожен другий має родичів на заробітках, це є тривожним, тому що люди таки ж будуть їхати і надалі. Серед переліку проблем міста тернополяни виділили вартість комунальних послуг. 42% опитаних обрали цей варіант, каже Олексій Антипович. Основною проблемою є тарифи, високий рівень тарифів, але це традиційна відповідь. Українець і тернополянин, зокрема, є тими, хто ніколи би нічого не хотіли платити. Тобто 10 гривень за воду – це дорого, 5 гривень за воду – це менш дорого, але все рівно мала би бути безкоштовна вода. Тому тарифне питання я би взагалі виносив за дужки, це завжди болить, скрізь болить. За словами Олексія Антиповича, також проблемними тернополяни вважають стан доріг міста. Цей варіант обрали 30% опитаних та хаотичну забудову міста багатоповерхівками – 22%. Варіантів відповіді на це питання було 25, інші обрали 5%. Важко відповісти та погана якість повітря – по 3%. За словами Олексія Антиповича, 41% опитаних вважає, що міська влада має звернути увагу на медичну сферу. Найменше задоволені роботою саме медичних закладів у місті Тернополь, це порівнюючи там з громадським транспортом, з міською радою. І найвищий показник, найперше, що повинна би була вирішувати міська влада, знову ж таки, згідно нашого опитування, згідно думок тернополян, є, власне, саме медичні заклади. Тобто якість медичного обслуговування, вартість медичного обслуговування, якість лікарів, умови, в яких відбувається це медичне обслуговування, звичайно, є надзвичайно важливими для мешканців Тернополя. І саме ця сфера, я вважаю, мала би бути пріоритетною. Не я вважаю, а мешканці Тернополя вважають, що вона мала бути пріоритетною для міської влади. 37% тернополян вважають, що пріоритетом для міської влади має бути якість житлово-комунальних послуг. 30% – за якість доріг. Варіантів було 24. Інше та важко відповісти обрали 3%. Жодне з перелічених не обрав ніхто. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Опитування в Тернополі проводили близько 40 працівників з 5 по 11 лютого. Соціологічна група «Рейтинг» створена у 2008 році як недержавна дослідницька організація, яка проводить соціологічні дослідження з дотриманням міжнародних стандартів. Група працює по всій Україні, у ній понад 300 осіб. Клієнтами є політичні партії, політики, органи влади, громадські організації, медіа, бізнес, розповів Олексій Антипович. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.